Подарувати тепло Великодня кожному. Представники благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» роздавали смачні подарунки у соцустановах краю. Деталі дивіться далі. Великдень – найбільше християнське свято, яке випромінює радість з приводу перемоги Божого Сина над смертю та вічним буттям. Як і Різдво, його зустрічають у сімейному колі. Це ще один привід, аби зустрітись, побачити усіх рідних, відчути радість від того, що ти комусь потрібен. Проте є люди, для яких це ще один день, який нагадує про їхню самотність та розриває серце. Це люди, для яких рідною домівкою стали інтернати та будинки для інвалідів. Тому час від часу їх підтримують благодійники. Вже стало гарною традицією, що в переддень великого свята, Великодня, ми від імені благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» відвідуємо ось такі заклади, де прибувають люди, які склалася важка життєва ситуація. І це просто наш обов'язок всіх тих, хто має можливість це зробити, допомогти таким людям. У Бахматовецькому будинку для людей похилого віку сьогодні мешкає 50 людей, які в силу певних життєвих обставин залишились сам на сам зі своїми бідами та проблемами. Уже третій рік поспіль Хмельницький обласний благодійний фонд «Ми поруч» опікується тутешніми мешканцями. Вже третій рік поспіль почти. Велике спасибі йому, допомагає нам дуже багато. Дуже велике спасибі, звичайно, велике спасибі їм за це все. Ми піднесені настрій тоді маємо, знаємо, що за нас турбується, хтось за нас переживає, хтось нам опікується. Це велике спасибі Лабазюку, велике спасибі. Тож він, це кожен, він вже другий рік це він нам ці паски передає, все велике спасибі йому за це. Напередодні Великодніх свят представники благодійного фонду знову завітали до тих, хто так потребує підтримки та родинного затишку. Як наголошують у закладі, для них це найбільша радість, адже саме у такі моменти вони відчувають, що потрібно суспільству, а їх серце наповняється бажанням жити. І хочемо ми всі від нашого колективу, від наших людей, підопічних, подякувати Лабазюку Сергію Петровичу за те, що він не забуває за наш інтернат, піклується про нього. Наші люди всі знають за нього, бо він часто нас дуже навідує і сам, і от передав нам пасочки для людей. Всі люди дуже раді тим, що він не забуває про нас. Дякуємо вам за те, що ви до нас сьогодні прийшли і порадували наших людей. Подарунки також отримали підопічні Хмельницького геріатричного пансіонату. Більшість з них мають сім'ї, але стали для рідних важким тягарем. Зі сльозами на очах, проте з відкритим серцем та щирою душею, вони зустрічають усіх, хто про них піклується. І так дякують не лише за подарунки, а й за добре слово. За нас не забули. В таке тяжке время для країни вспомнили о нас і прийшли, і поздравили. Дуже вам щиро дякуємо. Від всіх присутніх тут, нас проживаючих, щиро вам дякую за вашу увагу до нас, за те, що ви нас розумієте, за те, що ви нас не забуваєте. Ми вам щиро вдячні від всіх тут, хто проживаючих, від наших стариків. І з святом з вас, з Христовим, і вашим родинам, і вашим близьким, всім-всім хорошого свята і хорошого всього нам, і хай живе наша Україна.